Яким же буде цей рік для підприємців? Про це й поговоримо з головою громадського об'єднання «Фортеця» Оксаною Продан. Оксана Продан – народний депутат України. Голова правління Всеукраїнського об'єднання підприємців малого та середнього бізнесу «Фортеця». Колишній секретар Ради імпортерів та голова Ради підприємців при Кабміні. Приватний підприємець з 2002 року. Впевнена, що влада має негайно закрити кіпрські офшори, замість того, щоб обкладати непідйомними податками бізнес та громадян. Радий вітати вас на нашій діловій кухні. Чи знаєте ви, які новації готують податківці для підприємців у цьому році? Ну, зовсім нещодавно обговорювали на засіданні Ради підприємців при уряді новий план заходів, план розвитку економіки на 2013-2014 роки, який запропонований урядом. І хоча це тільки проект, нічого дуже втішного і такого оптимістичного, на жаль, підприємці там не побачили. Є цілий ряд пропозицій по відміні пільг. Відміни пільг по ПДВ, відміні пільг по прибутку, податку на прибуток. Навіть пропонується відмінити пільги по імпорту ліків. Хоча свого часу відміняли податок на додану вартість при імпорті ліків саме для того, щоб унеможливити зловживання отим ПДВ при заниженій і завищеній вартості ліків. Ну і здешевити. А інше питання – це здешевлення. Це інше питання. Це просто було механізм для зловживань. Тепер його знов пропонують відновити. Передбачається посилення відповідальності за заробітну плату в конвертах. Разом з тим, в планах на поточний рік у уряду посилити санкції саме за несплату заробітних плат. Санкції. Але ж частина бізнесу змушена буде закриватися за таких умов, якщо податки не зменшують, а примушують платити зарплату. Насправді, от в перші місяці вони отримують збільшення доходів до бюджету від податків, але це однозначно приведе до максимального закриття бізнесу, до звільнення робочих місць, до повної тінізації бізнесу. І ніхто туди цей бізнес людей не зажене в офіційний, тому що вони не зможуть платити ті податки, які сьогодні передбачені в плані заходів на 13-14 роки. Я розумію, що їм потрібно наповнювати бюджет. Я розумію, що в бюджеті немає доходів для забезпечення заробітних плат бюджетників в четвертому кварталі, що визнала Примусять олігархів платити. Але питання в іншому. Питання в тому, що є законопроект стосовно закриття Кіпру як офшору. Будь ласка, голосуйте. Не хочете цей проект, бо він внесений, наприклад, да, Пинзеником. Внесіть інший. Закрийте ті шляхи виводу коштів з України. Мільярдів. Це одна частина, є інша частина. В усіх країнах, розвинених економічно, доходи надходять від працюючої економіки. Сьогодні наша економіка стає. До речі, міністр податків і зборів пан Клименко сказав, що найближчим часом буде запроваджено загальнообов'язкове декларування доходів. На вашу думку, оце загальнообов'язкове декларування доходів, вона якось на бізнесі позначиться, малому і середньому? Бізнес насправді сьогодні декларує свої доходи, і платники, підприємці зобов'язані щорічно звітувати про свої доходи. Для підприємців це не буде так страшно. Це буде страшно для всієї спільноти, для всіх громадян України. Чому? Тому що насправді це рішення, яке уже не перший місяць пропагує пан Клименко, воно заганяє під ковпак всіх громадян України. Чому? Тому що насправді, якщо фізична особа отримала доходи, вона отримала ці доходи від юридичної особи, да, від платника податків іншої. І всі платники податків, всі суб'єкти підприємницької діяльності зобов'язані звітувати по формі 1ДФ, в пенсійний фонд про виплачені людям доходи. І податкова має цю інформацію. Вона знає, хто з нас скільки отримав офіційних доходів. Неофіційні доходи ніхто декларувати не буде, ми ж з вами це розуміємо. Декларувати обов'язок буде і зобов'язані будуть люди декларувати ті доходи, які вже зафіксовані в податкові. Це просто додатковий механізм штрафів, додатковий механізм тиску, але вже не просто на підприємців, на кожного громадянина України. Наскільки я знаю, ви були в Давосі якимось висновками, які б могли бути корисними для бізнесу? Можете поділитися? Насправді для бізнесу нічого нового не скажу. Можу тільки сказати те, що в Давосі говорили світові експерти, лідери світові про те, що міняється система, міняється економічна система, і
все буде дуже скоро по-іншому. Як по-іншому, ніхто ще не знає. І питання в тому, як для кожної людини сформулювати своє майбутнє. От про що говорили в Давосі і як воно взагалі повинно бути. Кожен підприємець і сам це знає, що наше майбутнє кожного залежить від нас особисто. І саме від кожної людини, від кожної країни залежить те, яким це майбутнє ми самі створимо. Дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую вам.